Смарт-годинник Smart Extreme Ultra Black. Годинник іде в фірмовій коробочці. Відкриваємо. Бачимо наш годинник. Підіймаємо годинник. Місце під годинник. Зарядний пристрій. Зарядочка у нас магнітна. Ось така. Та інструкція англійською та китайською мовами. Інструкція українською мовою є в нас на сайті, на саме сторінці цього годинника. Це Smart Extreme Ultra Black. Для того, щоб підключити наш годинник до телефону, нам потрібно взяти інструкцію, або також QR-код є в нас на коробці на звороті. Бачимо ось тут QR-код додатку. А також посилання на додаток є на нашому сайті на сторіночці цього годинника. Наводимо камеру телефону на наш додаток та переходимо за посиланням. У нас вже цей додаток скачаний, тому ми натискаємо «Відкрити», а вам потрібно натискати «Скачати», а потім «Відкрити». Так, бачимо, що ви ще не підключили цей пристрій. Натискаємо «Додати пристрій». У нас вимкнено Bluetooth. Обов'язково, щоб під'єднати годинник, потрібно увімкнути Bluetooth. Повторити. Так, бачимо, що годиннички знайшло, але це не той годинник, який є у нас. Наш годинник CK22. Натискаємо на нього. Бачимо, ось одразу підтягнувся його зовнішній вигляд. На всі дозволи, які в нас, на всі запити, які в нас надсилає нам наш телефон, ми натискаємо «Дозволити», «Спарити», «Окей», «Погоджуйтесь» і так далі. Ось, наприклад, «Дозволяти сповіщення», «Дозволяти». Ваш годинник зв'язаний. Щоб реалізувати функцію підключення до телефону, нам потрібно додатково зайти в наші налаштування Bluetooth. Ось Bluetooth. В самому низу дивимось інші пристрої та шукаємо К22-98-71. У вас може бути інший набір з цих циферок, але К22 у вас обов'язково має бути. Натискаємо, щоб під'єднати. Все, бачимо, під'єднано. Отже, ми тепер зможемо розмовляти через наш годинник. Переходимо назад у додаток. Бачимо, на цій сторіночці в нас видно наш годинник, рівень заряду, а також циферблати, які можна додатково обрати та змінити. Це в швидкому доступі, а також є галерея циферблатів, там, де вибір циферблатів значно більший. Їх майже незліченна кількість. До самого низу ми ще жодного разу не опускалися. Сповіщення. Натискаємо. Тут ми обираємо всі сповіщення, всі додатки, з яких ви хочете, щоб надходили сповіщення. Бачимо телефон, повідомлення, наприклад, Instagram, WhatsApp і так далі. Щоб також сповіщення надходили з інших додатків, вам потрібно натиснути галочку біля «Інші». Активували, і все, вам будуть приходити, наприклад, з Telegram, Viber і так далі. Будильник. Можна налаштувати три різні будильники. Зйомка віддалена. Улюблені контакти, можна додати контакти, інші, це інші налаштування. Тут ідуть стандартні налаштування, просто іншого формату. Наприклад, ви обираєте формат часу, ви обираєте, вимірюєте пульс автоматично або протягом якогось часу, мову, блокування вашого годинника, тобто вібрацію і так далі. Тут ідуть стандартні такі налаштування. Так, оновлення. Це оновлення нашого годинку. У вас встановлено останню версію програмного забезпечення. Тут можна перевіряти, чи не випустив виробник оновлення вашого годинника. Зазвичай вам буде приходити сповіщення про оновлення. Так, переходимо на першу вкладочку. Це в нас виміри за сьогодні. Крокомір, сон, серцевий ритм на повний день, пульс, артеріальний тиск, рівень кисню в крові, GPS-вправа та записи вправ. Тут будуть відображатися у вас вправи, коли ви будете вмикати їх на годиннику. Переходимо на особистий аккаунт. Називається він просто «Я». Профілі заповнюємо всю інформацію про вас. Мета – це ваша кількість там бажаних кроків, кілограмів і так далі. Здоров'я – це ви можете підключити до додатків, які у вас також відстежують здоров'я. Про це – про ваш додаток «Дафіт». Виходимо назад. Інтерфейс ми розглянули. Тепер переглянемо інтерфейс нашого годинника. Спочатку глянемо сам годинник. Виглядає він доволі стильно.
буде пасувати як під спортивний одяг, так і під офіційний. Так, бачимо, ось, наприклад, зараз нам прийшло сповіщення з іншого додатку. Додаток називається AutoRio, в нас його так не показує, але пише текст повідомлення і пише, що це інший додаток. Ось ми зробили свайп вниз з головного екранчику, зробили свайп вниз і бачимо наше сповіщення. Можемо натиснути «Очистити всі». Зараз наш список сповіщень, він порожній. Далі. Верхня кнопочка відповідає за розблокування годинника, нижня так само це повернутися назад або ось відкрити наші сьогоднішні кроки. Сон, кисень, це пульс, вправо можна додати, вімкнути вправо, телефон, запис, набір або контакти. Наприклад, набір. Можемо набрати номер телефону і натиснути виклик. Бачимо, що в нас іде виклик. Одразу він скинувся, тому що телефон у нас не активний. Номер телефону ми набрали. А так можна телефонувати і розмовляти безпосередньо на годинничку нашому. Йдемо далі. Артеріальний тиск. Кисень в крові. Погода. Бачимо погоду на сьогодні, а також погоду на тиждень. Йдемо далі. Камера. Віддалене керування камерою. Плеєр. І все, виходимо на головний екран. Якщо ми зробимо свайп ліворуч, побачимо також короткий опис всіх тих функцій. Це спортивно, тут переклад доволі такий цікавий. Спортивно, це в нас ідуть всі ці виміри за сьогодні. Тобто кроки, там калорії будуть показувати і так далі. Виходимо знову в це меню. Сон, пульс, вправо. Це вправо, які ми можемо обрати. Знову виходимо. Свайпом. Виміряти артеріальний тиск, кисень в крові, погода, камера, плеєр, інше. Також у нас є гра Young Blood. Можна пограти. Інше. Це секундомір, будильник, відлік часу. Яскравість можна обирати, телефон, скидання дзвінка, струсити, відкрити. Кіно. В режимі кіно у вас буде не такий яскравий екран та не буде вібро. Скидання до заводських налаштувань, завершення роботи, про це інформація про ваш годинничок. Виходимо в головне меню. Якщо ми зробимо свайп праворуч, ми побачимо меню, яке ми вже оглядали. Тобто сьогоднішні виміри, телефон, артеріальний тиск, кисень в крові, погода, камера, плеєр і все. Виходимо на головний екран, робимо свайп вгору. Тут бачимо коротке меню налаштувань, бачимо рівень заряду. Наприклад, яскравість можна обрати, вібрація, режим кіно, погода та налаштування, які ми вже оглянули. Щоб змінити заставочку на екрані без нашого додатку, в додатку вже побачили, як можна змінити, затискаємо пальчиком головний екран і можна обрати з додаток, з циферблатів без додатку, який є в швидкому доступі. Наприклад, можемо встановити ось цей.